Дорога моя церква, я хочу разом з вами сьогодні в цей прекрасний день подяки сказати слава Богу. Я дякую Богу, що Він зберіг моє життя, і я дожила до цього дня. Так як ви знаєте, що я проходжу нелегкий зараз час в своєму житті. 5 місяців назад мені лікарі знову поставили діагноз, що я маю злоякісну пухлину. Друзі, ви знаєте, коли ти чуєш цю новину в своє життя, коли приходить ця хвороба в дім твій, я вам скажу, по-людськи це і защеміло в серці, і сльози навернулися на очі, і ніби руки, і кажуть, ноги, знаєте, як оніміли, коли я почула знову цей діагноз, ніщо не предвіщало, що я знову маю проходити цей час. І ніби страх такий підкрався. Але, дорога церква, я щиро кажу це, я почула цей ніжний голос, який сказав мені, я твій батько, я тебе ніколи не покидав, я тебе проведу, невже ти думаєш, що я забувся про тебе? Я маю план на твоє життя. Я тебе створив. Я знаю твій перший день, і я знаю твій останній день. Друзі, і ця надія, і цей ніжний голос, який я знаю, він веде мене до цього дня. Дорога церква, я дуже дякую для вас, що ви не залишили нас цей такий тяжкий час. Я відчула цю любов ще більше. Я побачила, як люди люблять дійсно, не на словах, а на ділі. І я просто дякую Бога за нашу таку прекрасну церкву, брати і сестри. Я часто не бувала в служінні, я дуже скучала за вами. Я благословляла всіх, хто молиться за нас. Я вірю, що я пройду цю долину. Я вірю в те, що Господь дасть перемогу для мене. Я не знаю, як закінчиться все, але я знаю, що я в Його сильних руках. І ім'я Його буде прославлене. І я хочу, Дух Святий мене побуджує, сказати для тих людей, можливо, ви довго ходите в церкву, але ви не знаєте ще Господа. Примиріться з Богом, бо ми самі щасливі люди, коли ми знаємо Ісуса. І незалежно, що прийде в наше життя, якщо ми з Богом, брати і сестри, ми самі щасливі, і це ім'я дає нам силу перемагати, йти вперед. І проходячи цю долину, проходячи цю пустиню в своєму житті, ви знаєте, Господь відкриває нові істочники. І я це пережила в собі. Один день ми приїхали з лікарні, і тіло моє дуже немічне, тому що лікування дуже, дуже є непросте. І тіло немічне, а дух мій співає пісню для Господа. І я думаю, така гарна мелодія співається, але якби слів, ну, не знаю слів. І я взяла телефон, записала цю мелодію на телефон і думаю, як я видужаю, я найду вірша і буде гарна пісня. А мені така думка приходить, бери листочок і пиши слова, і буде і слова, і мелодія. І, друзі, я написала ці слова, які я вірю, що це Бог дав. Я хочу сьогодні через цю пісню сказати, Ісус, я тебе за все дякую, за все, Господь. Я люблю тебе і з тобою все пройду. Серденько у мені, то знов покличу, батьку, я тебе, ти допоможеш, вірю, все пройде, бо тільки ти один такий, тобі однім є сила, щоб іти, і серцю ти говориш, вір вперед.
я вже проблеми всі твої поніс. Бо тільки ти один такий, в тобі одній є сила, щоб пройти. В твоїй крові усе є для мене. Ой, як щаслива, що відкрив це мені. Знову віра окриляє мене, і я шепочу обітниці твої. Ти сильний Бог, я вірю, все мене. В твоїх руках є кожний подих мій. Ісусе, ти один такий, в тобі одній є сила все пройти. В твоїй крові усе є для мене. Ой, як щаслива, що відкрив це мені. Отче, ти до нас, ти не залишиш, вірю, все пройде. І знову пісня в серці оживе. Бо тільки ти один такий, в тобі однім є сила, щоб іти. І серцю ти говориш, вір вперед. Вже проблеми всі твої поніс. Ісусе, ти один такий, в тобі однім є сила, щоб пройти. В твоїй крові усе є для мене. Ой, як щаслива, що відкрив це мені.